Літера A у закритому складі читається як звук E, наприклад, fat – cat. А тепер прослухай продовження історії, повтори речення за мною, а після цього спробуй самостійно їх прочитати. Mark wakes up fat cat. Why do you bark? Fat cat asks. There is a shark in the park. Mark barks. A shark? Yes, this shark has a sharp, pointy fin. А тепер спробуй самостійно скласти речення зі слів, які ти бачиш на малюнку.